Так, где друзья не успел? Да, я вам до столу стать, с цех двух няшек дай себе бил 5 грамм, а бы тебе мих успевать. Скраньку бы тебе мих успевать. Так, 50 грамм. Можешь любой. А мы продолжаем. Не зрозуміли, кожна пара вас маленько, так що я усіх вежу, хто міняється, хто не міняється. О. Дівчата стоять на місці, хлопці бігають, бо вони з Вінником. А де ще одна є? А, ну Славик, такі хочуть з Вінником бути. Давай до столу швиденько. Це буде реакція після цього столу. Сюди до нас, до столу бігом. З двох п'єш наливаєш собі. Не шкодуйте, тільки хочеш. Добре, до столу, до столу. Надіватися, що хто смотрить тут цей. Так, до столу, файно, молодці. Сам би перейшов у пустив Вінніком гуляти і загрів себе і напив себе. Ще два рази п'єш і взагалі нікого не знайдеш, крім Вінника.
Давай до столу. Та як буде? Такі правила, поки він нап'ється, поки буде гуляти. Але ця рахобове витримайте до полудня на столу. Та ну йди випий, бо спереду він мене десь. А ну пробуй, я до червоного пий. Пий червоного. Знаєте що, а зараз ми поміняємося, бо тепер бігали не з хлопці, шукали дівчат. Але нам треба ще когось, треба якусь дівчинку просити з Вінником. А як воно з Вінником, а жінка буде гуляти з ким? Жінка ще є там рядом. Ну, пані! Та її ноги будуть, вона каже. Є ми з Вінником дітки, ага. Хлопці тікають. Ну, хто спереду бере собі з нами дівчат? А ні, дівчата хоч ззаду, хоч спереду. Та гірші хлопці. Ага, до столу. Марічко, ти ще правила не знаєш. Ми отут, там є червоні і біле. Хто яке хоче собі? Сам собі самообслуговування. Хто яке собі наливає? Так. Дівчата душі бігають, хлопці. Так, дівчата бігають дуже шанувачки. Так, Іренко, до столу туди. Тому ти на перший раз тебе шах. Ні, ні, ні. Ні, бо я буду зараз нас схвалити. Так, для всіх правила. Ну що, що їм то тобі вдалося, Іван? Ось так несподівано можна і до якого дати, я так бачу.
твої сімові, то все, все тут вже зробиш. До столу. До столу. Ага, до слову. Поехали!
sunt mama, mai arăți ca un sărbica, cere să vezi mama și cuiva. Ipoane, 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 o Ipoane. Aia e divo, e chiar mai lor de gol. Și un doar ați vrește. Vasilu, Vasilu, vinit să luați inghit în stolul. Vasilu, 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 e câștia de tot și eu. Vasilu, Vasilu, e câștia de tot și eu. Não tá já. Я думал, что там будет спарщик выпью, зато цатыки над Вики Майлицова.